Траса Одеса-Чорноморськ почали розширювати. Роботи ведуться в межах поточної реконструкції трас Кароліна-Бугас, Грибівка-Санжейка. У службі автомобільних доріг запевняють, що саме таке розширення дороги убезпечить та пришвидшить дорожній рух. Нагадаємо, цього місяця повинна закінчитися реконструкція на ділянці від 17 до 27 кілометра траси у Відьопольському районі. Там вже поклали 7,5 кілометрів верхнього шару асфальтобетону на ділянці довжиною 10 кілометрів.